хочеш злетіти у космос, бо маєш багато ідей. Ти мрієш дружити з пінгвіном на станції Майкл Фарадей. Ти можеш, звичайно, просити, молитись про це небесам, та Бог помагає лиш тому, хто робить життя своє сам. Ти мариш мандрівками в джунглях, ти подумки взяв Еверест, ти прагнеш від вічного людства геройський отримати хрест. Що ж можеш поринути в мріє, і спати, і вірити снам, та мрія жива лиш для того, хто робить життя своє сам. Моли тих, у кого є сила, та щоб не просив ти, щоб ти не просила, щоб доля тебе на руках підносила, візьми і зроби себе сам. Молись чи моли тих, у кого є сила, та щоб не просив ти, щоб ти не просила, щоб доля тебе на руках підносила, візьми, зроби себе сам.